Zipelor Spray втамує горло у дітей, а для дорослих Zipelor Forte. Надія, так. Кого ти хочеш першим бачити на цій сцені? Хто власне за те, що пішов Гордій, друзі, голосуємо. Ми, я готовий, ти перший! А зараз я хочу запросити дійсно унікального учасника моєї команди, мультиінструменталіста, справжнього українця, Старух Гордій. Друзі! Отже, зустрічайте скульптор і лірник Гордій Старух. Гордій такий самобутній артист, сильний конкурент. Він робить те, що ніхто інший не робить. Він людина оркестр. Мене звати Гордій Старух, я майстер лір, і це моя третя сторіс на голосі країни. Ай, пішла б я на вулицю погуляла. Так я свій. Величезний респект за мультиінструментальність. Он на самом деле не является очень мощным вокалистом с большим диапазоном, но он действительно себя очень интересно проявляет. Я хочу тебе сделать комплимент. Не роби, то рано. Ты меня удивил. Прям лучше и лучше. Очень хорошо, очень хорошо. Велика праця Гордія, тому що він реально зазвучить набагато краще, ніж він звучав на сліпих прослуховуваннях, на батлі. От зараз настав його час. Цей шлях, який я пройшов, мене дуже змінив. Підняв мою впевненість в собі. Я абсолютно готовий до боротьби в нокаутах. Гордій, удачі! Ой, ми були у великому лісі, нарядили куста зеленого кльону. Нарядили куста зеленого кльону. Вийде господаре із нового покою. Людина-оркестр! І вони, мабуть, оставлять. Однозначно, він буде сидіти на стулі. Надя, ну, по-перше, я тебе поздравляю з таким початком нокаутів, дуже яскравим і, дякую, безумовно, надталановитим. Ви для мене відкриття справжнього таланту на голосі країни. Ви мультиінструменталіст, і я б вже до вас ходив на концерт. Вже. Круто, дякую. Це претендент на прямі ефіри. Він готовий артист. Олеже, як тобі цей виступ? Гордій, часто кажучи по емоції, сьогодні було найкраще. Це тому що я росту. Це шоу про голос. Ти мав вкласти сьогодні на нокаута все вокал. На жаль, ви зайняті інструментами. На жаль.
Для чого? Тому що це моє життя, мені подобається так робити. І зараз порівняно з тим, як було, Надя не збреше, вже краще. Я не впевнений, що для вас є місце в прямому ефірі. Ого. Тут такі коментарі почалися, жорстокі дуже. Я там послухала, Юля Саніна казала, що Олег зливає сильних учасників. Я хочу Олег сказати, зливає... що можливо це так, Олеже. Я тебе люблю. Цікава гра. Альон, а ти як думаєш? Музика його до мене долетіла сюди, вона прям пронизнула мене наскрізь. Надя, але останнє слово за тобою. Чи буде для Гордія стілець? Нам було так важливо, щоб Ліра не була на першому місці, а був на першому місці саме Гордій. Я це сьогодні від нього побачила. Тому я вважаю, що сьогодні я не можу тобі не дати місце на одному з цьому стільців. Обирай. Сідай. Дякую, я певно ближче до вас. Бери перший, і це буде правильно. Дякую. Тобі дякую, ми вітаємо тебе, Гордій. Дякую. Думаю, що вона просидить дуже довго на стулі. Вона всіх пересидіти ще. Перший стілець зайнятий, ми вітаємо тебе, Надя. Дякую, дякую. Гарний початок. Дорогі друзі, ви завжди засмучуєтесь, коли у прямі ефіри не потрапляють ваші фаворити. Тож в цьому сезоні ми змінюємо правила. Відтепер ви можете стати п'ятим тренером «Голос України» і повернути по одному учаснику до кожної команди шляхом голосування. У вас є 48 годин для того, щоб врятувати своїх фаворитів. Ось номери для голосування, а ще більше про деталі голосування шукайте в наших соціальних мережах. Тож не зволікайте, голосуйте! Важливий тільки голос. Сильний, проникливий, вражаючий. Дивись ексклюзивно в ефірі каналу 1+1 та на 1+1 відео. Дивись «Голос країни» ексклюзивно щонеділі о 21:00 в ефірі каналу 1+1 та на 1+1 відео.